вона бадьорить, покращує пам'ять, а її аромат пробуджує апетит. Так на більшість із нас діє ранкова філіжанка кави. А от секрет приготування тонізуючого напою відомий далеко не кожному. Але то нічого. Саме в експерименті народжуються нові рецепти, кажуть досвідчені баристи. Тому цікавим пропонують спробувати приготувати власну каву на професійному обладнанні. Заодно розкривають тонкощі цього процесу – від перемалювання зерен, заварювання у френч-пресі до живопису на ароматному напої. Давайте, ви не відпускайте печер, я вам тільки буду допомагати. Не дуже часто п'ю каву, але інколи хочеться там густий пригостити чимось смачним. І дуже хотіла навчитися робити капучино і саме такі невеличкі малюнки молоком. У мене, звичайно, немає такої установки, але якось, думаю, можна поекспериментувати з цим. Такими майстер-класами експерти з приготування підбадьорливого напою прагнуть підвищити культуру кавової церемонії, аби вона досягла рівня гурманів. А вінничани знали і вміли розрізнити кавові смаки. Ми хочемо розказати всім гостям, чому еспресо 30 мл і не більше. Чому американо – це еспресо з додатком води. Чим відрізняється капучино від кофе-лате або... Например, латте от латте макьято. Потому что в некоторых барах, например, подают трехслойный напиток и называют его латте. Но на самом деле это латте макьято, молоко, зачаткнутое кофе. Сьогодні баристи готові приготувати кілька десятків видів кави. Серед них кожен обирає для себе найсмачнішу, кажуть гурмани. А кавові варіації дозволяють насолоджуватись напоєм без будь-якої шкоди здоров'ю. Если проблемы, например, с давлением, вообще, в принципе, если вы не хотите получать много кофеина, выбирайте сорт арабика, потому что в арабике она сбалансированная, она очень ароматная и в арабике минимальное содержание кофеина. Для затятих кавоманів приготування напою – справжній ритуал. Його можна провести по-домашньому – заварити ароматний купаж у звичайній турці чи кавомашині. Непоганий варіант – замовити філіжанку у кав'ярні. Головне – отримати насолоду, після смак якої при правильному приготуванні залишиться ще на півгодини.